Всім привіт! Покажу вам зараз дозіметр накопичувачі ДКП 50. А от зараз покажу їх зі всіх сторін. Ось такі класні, гарні. От, з фокусовкою в 4К. Зніму все, покажу. От є надписи. Так, з цієї сторони 02, другий номер, 45. От лінзи, окуляри, все в зборі, не розбиралися ніколи в житті. От інша сторона, взагалі ідеальний стан, не розбиралися, все працює, платина на місці, ніхто платинову нитку не діставав. От. От всередині зараз палах вимкну. От. Ниточка є. На нулю. Цей навіть заряджений попався. Зразу можна користуватися. От, все супер. В рентгенах показує. Так. Наступний беру. Так. Наступний. От у нас. Треба його прокрутити. Зараз прокручу. Так, не бачу мені одною рукою. Зараз візьму іншу. От. Так. От стрілка дуже легко виставляється рівно. От вона зараз зліва. Ну, все показав. Стрілка на місці. Все. Все показав. Все перевірив. Всім до нової зустрічі. А, ну що ж, треба про зйомки. Дивіться, які красуни. Ну все, всім до нової зустрічі.